Кучка звідти. Друзі, на опариш два карасі з корях. Ну, це місце, що прикормив, поки мовчить. Зараз попробую його розтарабанить. Не хоче клювати. Ну, пішли ще раз туди, попробуй. Опа. Зараз ми покасуємо діло. Там. Тут хай підходить поки. Бачите, на корупа стоїть вудочка. А ми підемо туди ще раз. Все-таки два карася вже є. Хорошенькі такі. Погані. Буду ходити туди-сюди. Погані. Ну, клюють. Хоч клюють, друзі. Я там такий красавчик. А тут не хоче і прикормив. Бачите, а там не викормлений, вони в корягах там стоять і все. І що ти будеш їм казати, як вони не хочуть брати. Опа. Ух. Так. Ну, треба ще раз пробувати. Ух ти, ой. Який гарний, заладошечний. Іди. І на опориш, друзі. От. І бере на опориш. А тут не хоче. Тягну булька, як короб ходить там. Мови. Так, беремо свіженьку. От на що воно бере. На опориш. Так. А тут вже патронтаж цих опаришів. А що ж ти тут не береш, а? А тут не хоче брати. Ну давайте ще раз повіримо. Може вже підійшов. Чого він сюди не йде? Не знаю. Не хоче він сюди підходити.
бачите, не хоче брати. І макухом, і горохом прикормлено, а брати не хоче. Так, добре. Йдемо тоді знову туди вниз. Перевіряти точку. Йдемо на ту точку. Опа. Хай поки карпушка підходить, а ми йдемо ще раз туди. Коти вже ждуть риби. Ідіть звідси. Сам ще собі не злови. Бігать тільки за мною. Троє. Ой. Бачите, він в гирляках весь щось стоїть і став, не хоче рухатися. Не хоче рухатися. Він мене якось тут заставляє рухатися. Так. Раз. І два. Знову наше золоте брьовнишко. Щоб сосенька не задовбувала, було б ще чудово. Так, щоб її не було, то було б отлично. О! Це він, друг. От він і зловився. А ти що дивишся? Опа, бачите, які хорошенькі, братик. Який непоганий дам. Ну, пішли далі. Опа, а ну тікай звідси. Фух, гарно горіло б. От і все. Оце він. Це йому в рот попав. Це якийсь кабздець. А що я не роблю?